Разом зараз у місті є 330 локацій для поповнення. Мені здається, це дуже і дуже багато, і достатньо для того, аби в кожному мікрорайоні, фактично, можна сказати, навіть у кожній, на кожній зупинці чи в кожному супермаркеті можна поповнити електронний квиток. Далі ми опрацюємо ще методи електронні поповнення. Найближчим часом, я думаю, ми ще запропонуємо додатково кілька варіантів електронного поповнення електронного квитка. І таким чином на початок наступного року все ж таки ми готуємося, аби повністю запроваджувати електронний квиток, в тому числі і в приватному транспорті, маршрутках, автобусах.